Премьер-министр Украины по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников предложил вернуться к формату Будапештского меморандума, чтобы остановить агрессию Российской Федерации. С таким предложением Резников выступил на страницах одного из иностранных изданий. Давайте его послушаем. Україна знову захищає себе від російської агресії з 2014 року. Нездатність міжнародного співтовариства зупинити Путіна щодо України призвела до ескалації гібридних військових дій Росії проти всього західного світу. Настав час переглянути Будапештський меморандум 1994 року, щоб покласти край конфронтації і прокласти шлях до стійкого миру. Спочатку консультації повинні проходити без участі Росії, оскільки Москва відмовилась від свого статусу гаранта на користь того, щоб стати окупаційною силою. Однак формат Будапешта згодом надасть можливості для нової взаємодії з Кремлем. Андрей Павловский, народный депутат Украины 6-7 созыва, был сейчас с нами на прямой связи. Витаю вас. Вітаю вас і наших глядачів. Витаю. Вот только что вы услышали заявление вице-премьер-министра Украины по вопросам реинтеграции и деоккупации временно оккупированных территорий Алексея Резникова. Вот относительно того, что нужно пересмотреть Будапештский меморандум. Вот что значит пересмотреть? Как вы это понимаете? Ну, по-перше, варто було б нагадати нашим друзям, партнерам, гарантам по Будапештському меморандуму, що вони все-таки не виконали взяті на себе зобов'язання. І в критичний момент, коли Україна потребувала допомоги, вони їй таку справжню допомогу так і не надали. І тому Україна стала жертвою російської агресії. Як результат втратила Крим і втратила частину Донбасу. Тому совість повинна трохи дошкуляти нашим партнерам. І, до речі, помилкою було попереднього президента Петра Олексійовича Порошенка, що він з Будапештського формату перейшов в формат нормандський. Да? Таким чином із формату випали Сполучені Штати, Англія, той же Китай, які б варто було б зараз залучити для того, щоб вони допомогли Україні в протистоянні з Росією. Тому що ми бачимо, що зараз Франція займає неоднозначну, іноді проросійську відверту позицію. Німеччина економічно і комерційно залежить від Росії. І тому в деяких питаннях виходить Україна одна проти трьох проросійських країн. А повинно бути навпаки з урахуванням позиції Росії як агресора. Тому це слушна думка пана Резнікова повернутися в прийманні в той формат і запросити ті країни, які були гарантами державної незалежності, територіальної цілісності України. Це Сполучені Штати, Англія, додати їх до нормандського формату, тому що і на них є доля провини, що вони не допомогли Україні, і Україна тимчасово втратила свої территории. А можно ли сейчас созвать стран-подписантов Будапештского меморандума и требовать выполнения этой договоренности? Ну, по-перше, як не прискорбно, да, то одним з підписантів Будапештського меморандуму є та ж Росія, яка дійсно замість того, щоб бути гарантом, стала агресором. Таким же підписантом була Франція, Сполучені Штати, Великобританія і Китай. І от саме в такому форматі варто було б вести переговори про завершення війни, про завершення російської агресії і про повернення анексованих территорий. А как заставить Россию, по-вашему, сесть за стол переговоров и обсуждать тему Крыма? Ну, по-перше, до цього можуть примусити Росію тільки жорсткі, справжні санкції, тому що те, що зараз застосовується до Росії під виглядом санкцій, це для неї все-таки як драбинка для слона. Це наносить їй шкоду, але не таку суттєву,
якою могло б завдання цих санкцій було би. Ну, зверніть увагу, що за російську агресію можна було би і відключити фінансову систему SWIFT міжнародних розрахунків. Це б суттєво вдарило по російській фінансовій системі. Можна було би, і такий досвід є в світовий, ввести ембарго на торгівлю і продаж російської зброї, яка приносить багато грошей в російський бюджет. І можна було б багато ще дошкульних санкцій до Росії застосувати. І не треба забувати, що російський державний стабілізаційний резервний фонд, там майже в $1 трильйон, він зберігається в Сполучених Штатах. І ті ж Сполучені Штати могли б в будь-який момент його заарештувати, і це б дійсно було б дуже дошкульно і боляче Росії. Я думаю, щоб отримати назад ці гроші, пішла б на виконання будь-яких умов, в тому числі і на звільнення окупованих територій. Але, на жаль, наші західні партнери в силу різних причин до таких саме жорстких справжніх санкцій не